Вже минув місяць після трагічного дня 29 грудня. З того часу вся увага міської влади Сміли була прикута до вулиці Левенця та тієї частини мікрорайону Гречківка. Міський голова за цей час теж вже познайомився з усіма мешканцями цього куточку Сміли. Монтажна бригада від благодійного фонду «Джем» наразі завершила установку другої партії віконних блоків у оселях гречківчан замість пошкоджених вікон. Приїхали подивитися, чи влаштовує робота, чи не влаштовує. Подивитися ви в вікно. Прибирає трошки. Да. Скажіть, ви якістю вікон, встановленням задоволені? Задоволені. Дякую. Вам скільки вікон поміняли? Та всі вікна поміняли. Всі вікна поміняли по всій хаті, так? Да. Ну, супер. І хату ви теж перекрили, так? Да. Ви самі перекрили? Ні, допомагали. Допомагали і сусіди трошки, і з вашої сторони допомога була. Да, перекрили. Дякуємо. А тепер тепліше в хаті стало, як вікна встановили? Да. Яка температурний режим у вас до цього був? Ну, було 18, зараз 20-22. Дякуємо. Так що нема худа без добра. Да. Дякуємо. Дякуємо і вам. За зроблене в Гречківці люди дякують. Але територія, де раніше стояли будиночки, були подвір'я і вирувало мирне життя, нині крає серце чорною пусткою. Місцеві твердять, без сліз не можуть дивитися в той бік вулиці і вже сумують за своїми сусідами, що нині десь в інших місцях знайшли прихисток. За цей місяць не припинялась активна робота щодо ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Швидкими темпами надавалась допомога постраждалим. Тепер одне з головних завдань – повернути житло тим, хто залишився зовсім без будинків. Як запевняє влада міста, з власниками цих 8 житлових споруд на вулиці Левенця на постійному зв'язку. Чи будуть вони будуватись на своїх же ділянках, чи придбають житло в інших місцях, поки говорити зарано. Вчора пройшов рівно місяць після дня прильоту, скажімо, ворожого на цей мікрорайон. На сьогоднішній день у нас всі дахи вже відновлені по всім домоволодінням. Це більше 120 домоволодінь, які зверталися люди. Ми всі дахи відновили. Надано за кошти міського бюджету придбано шифер, будівельні матеріали, всі необхідні пиломатеріали. Все відновлено. На сьогоднішній день відновлено 2/3 вже вікон вставлено в людей. 1/3 ще виготовляється. В п'ятницю, суботу у нас будуть вікна, прибудуть, і на наступному тижні ми будемо продовжувати встановлення вікон. Люди до сих пір звертаються ще за встановленням вікон, тому сьогодні бригада від благодійного фонду «Джем», якому я щиро дякую, які безкоштовно відновлюють вікна, ще дозаміряла вікна. Вікна будуть дозаміряні і будуть встановлені. Я думаю, що найближчим часом всі люди вже будуть з вікнами. По 8 домоволодінням, які у нас позаду мене знаходяться, які під знос повністю. Минулу суботу у нас відбулася зустріч з представниками цих домоволодінь. Було прийнято альтернативне рішення поки що виділити матеріальну допомогу на придбання вторинного житла або на будівництво. Люди самі будуть будувати, щоб ми надали матеріальну допомогу з міського бюджету. Я дякую за співпрацю Ігорю Івановичу Табурцю та Валерії Бандурко. Ми прийняли таке рішення, що інші громади цієї області нададуть нам субвенційні кошти, і ми шляхом матеріальної допомоги будемо допомагати людям. Поки що прийнято рішення по 2 мільйони гривень кожному домовладінню для відновлення або будинку, або для купівлі вторинного житла. Люди всі написали заяви, індивідуально будемо підходити до кожного, але в березні місяці, я сподіваюся, що люди вже отримають всі кошти на свої карткові рахунки, і тому зможуть скоріше, без бюджетних всяких процедур, без бюрократичних процедур, почати оформлювати собі житло або будувати відповідно житло. Завтра у нас планується сесія міської ради, ми зносимо зміни в програму «Турбота», де передбачаємо цю процедуру надання матеріальної допомоги, зокрема, мешканцям цих будинків. Деякі громади вже Черкаського району, зокрема, на сьогодні 4, вже готові надавати субвенцію. Завтра ми вже будемо приймати ці субвенції на наші рахунки міської ради. Крім того, хотів би подякувати Товариство Червоного Хреста, пані Юлії Холодній, яка в тісній співпраці з нами з самого першого дня прильоту. На сьогоднішній день пропрацьовується механізм надання сертифікатів на мережу магазинів «Епіцентр» кожному домоволодінню, які постраждали. Зараз відпрацьовуємо, скільки це буде сертифікати, на яку суму. Ці, звичайно, будинки, які найбільше постраждали, буде найбільші сертифікати, ті, які менше, будуть менші сертифікати. Тому спільними зусиллями за місяць вже зроблено багато роботи, але я думаю, ще основна робота попереду. Хочеться, щоб до літа вже кожен мешканець даного мікрорайону був своїм житлом, з дахом над головою і з теплою оселею.